глибоким сумом повідомляємо, що 19 серпня під час виконання бойового завдання загинув мешканець села Задвір'я Золочівського району Зіновій Гнида 12 червня 1976 року народження. Воїн загинув поблизу населеного пункту Вишнівка Кореневського району Курської області. Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким. Світла пам'ять та вічна слава герою, який віддав своє життя за Україну.